24 лютого 2025 року Україна вперше відзначає Національний день молитви. Ця дата стала символом єдності та духовної сили українського народу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 2022 році. Цей день вже третій рік нагадує про стійкість українців у боротьбі за свободу та мир. На алеї слави захисників і захисниць України у Миргороді зібралися рідні загиблих, військові, ветерани, представники влади, волонтери та мешканці міста, щоб віддати шану тим, хто захищав нашу державу від російської агресії. 140 років тому, у 1885 році, на вечорі пам'яті Миколи Костомарова, уперше під музику Миколи Лисенка прозвучали слова Олександра Кониського, які сьогодні пролунають і на нашій площі. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх загиблих від рук агресора. До меморіалу поклали живі квіти, як символ вічної пам'яті та вдячності. Державні прапори та хвилина мовчання – ці моменти сповнені болю та гордості водночас. Для багатьох присутніх ця дата не просто день вшанування, а особиста історія втрати й боротьби. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, змінивши життя кожного українця. Відтоді кожен день – це боротьба за свободу, за рідну землю, за майбутнє наших дітей. І сьогодні, схиляючи голову перед подвигами наших захисників і захисниць, ми згадуємо їхню відвагу та вкотре нагадуємо світові – їхня жертва не була марною. 24 лютого – це день, коли ми віримо, що Україна обов'язково переможе в цій жорстокій війні. 24 лютого – день, коли ми по-особливому дякуємо нашим захисникам і захисницям, які ціною власного життя боронять нашу землю. 24 лютого – день єднання, бо разом ми сильніші і тільки разом ми переможемо. Україна вистоїть, бо має своїх героїв. Пам'ять про них житиме вічно у серцях людей, вулицях, названих на їхню честь, у кожному новому дні, який вони вибороли для нас.